Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Єврокомісія дозволила, але зерно все одно блокують. Польща, Словаччина та Угорщина, попри офіційне скасування ембарго, не пускатимуть до себе українське збіжжя. Країни вважають, що імпорт українського зерна не залишає шансів місцевим фермерам. Для них це колосальні збитки. Натомість у Києві наголошують на порушенні угоди про асоціацію та норм і принципів єдиного ринку. Та обіцяють у разі незгоди окремих країн позиватися до Світової організації торгівлі. Про долю українського агроекспорту у Нью-Йорку спробують домовитися президенти Володимир Зеленський і Анджей Дуда. Розбиратися із цією ситуацією будемо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо. Вітаю вас. І також з нами на зв'язку Ольга Трофімцева, колишня виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо, теж раді бачити. Отже, пані та панове, давайте спробуємо розібратися. Так, все ж таки, реальні причини того, що попри... скажімо так, всі заклики, все одно є країни, зокрема серед наших найближчих сусідів, хто поки не хоче, щоб українське збіжжя транспортувалося їхньою територією. Пане Денисе, скільки тут реально зиску фінансового, скільки тут політики? Допоможіть розібратися. Ну, для України це дійсно фінансові втрати. Для Польщі і Словаччини, яка в процесі виборчої гонки, це політика. А для Угорщини це взагалі політика, ми навіть не беруся коментувати, тому що ми знаємо послідовну позицію проти всього українського. Тому якщо подивитися на підстави, які призвели до цих подій, які вже фактично тривають більше, там, може, як півроку, тому що де-факто з квітня місяця розпочалася заборона, там юридичні аспекти почалися в травні місяці, і ми зіткнулися з ситуацією, коли Україна дійсно не має можливості імпортувати до цих країн. Зокрема, ми говоримо про Словаччину, Угорщину, Болгарію, Румунію. І, власне, це призвело до втрат фінансових. Щомісяця порядка 170-180 мільйонів євро Україна втрачала як держава, втрачали українські товароробники. Чому діє так Польща? Ну, 15 жовтня вибори, політичний процес наближається, відстань між провладними опозиційними силами скорочується, а, повірте, 18% сільського населення, аграрів, фермерів, які є досить такими активними виборцями, за них іде боротьба, і тому найближчий час ми не будемо, на жаль, бачити вирішення цієї ситуації, навіть при всьому бажанні віри в розмову, яка відбудеться між двома президентами в Нью-Йорку, тому що попереду 15 жовтня вибори, далі формування коаліційного уряду, це ще може зайняти час як мінімум до кінця 2023 року. Але потім сформувалася ще інша позиція. Ви ж бачите, що Польща розпочала з питання заборони на імпорт, а далі вже говорить, а чому ми взагалі повинні дозволити Україні експортувати чи імпортувати до своїх теренів, враховуючи, що вони ще не є членами Європейського Союзу. І будемо детальніше розглядати присутність України і члена Європейського Союзу в контексті торгів, в тому числі за оці зернові показники. Тому от історія навіть до кінця 2023 року, напевно, що не завершиться якимось там діалогом і якоюсь позицією одної з сторін. Те, що Україна сьогодні буде вдаватися до арбітражів, до процедури арбітражів щодо трьох країн, це Словаччини, Угорщини і Польщі, ну, це процедура, яку буде виконувати профільне міністерство, Міністерство економіки. Як будуть розвиватися події, будемо слідкувати. Пані Олю, можна і вашу думку почути, чи справді причина цієї блокади – це виключно політика і вибори, місцеві вибори в цих країнах, які блокують зараз українське збіжжя? І чи зможуть, якщо справді історія політична, чи зможуть політики її вирішити найближчим часом? Якщо ми говоримо, що все це пов'язано із виборами, що може бути після цих виборів, так? Це вже наступне питання. Так, дякую. Дякую за запитання. По-перше, я багато в чому дійсно погоджуюся з шановним колегою, з Денисом. І тут мені мало що можна додати, але якщо говорити все-таки про такий аграрно-торговельний аспект і аспект вступу України до майбутнього вступу України до Європейського Союзу, то це дійсно можна ось сформулювати або сформувати, як ми бачимо, наскільки непростим цей шлях буде для нас вже зараз, да? Хоча ще навіть не розпочались офіційні перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу. Якщо відповідати на запитання вибори, політика і дійсно наскільки тут реальних якихось проблем, а наскільки політики,
Як я вже сказала, пан Денис, в принципі, вірно окреслив, да, що більшою частиною з боку Польщі там чи Словаччини це є політичні такі аргументи або фактори, які відіграють значну роль в їх позиції. Але окрім цього, я все-таки хотіла сказати, що, на мою думку, дивлячись на те, як ситуація розвивається ось прямо зараз під час нашої з вами розмови, в тому числі, я думаю, що це в тому числі спроба цих країн, я б сказала так, підвищити знову ж таки ставки, да, ось в цій торгівельній грі. І причому мова не про Україну, а про Брюссель, звичайно. Сьогодні в обід має відбутись зустріч в Брюсселі в онлайн-офлайн форматі всіх зацікавлених в цій ситуації сторін, включаючи Україну, звичайно. Ось це буде така перша спроба, напевно, такої, ну, і перемовин, так, і дійсно ось такого дипломатичного якогось вирішення цього питання. Чи може бути досягнутий якийсь компроміс? Відверто скажу, не впевнена, зважаючи на позиції сторін, але я думаю, що цілком можливо, що сьогодні будуть якісь хоча б натяки на те, окей, що ми робимо далі. Тому що Європейська комісія, тут маємо не забувати, також має реагувати, да, ось на таку позицію країн-членів, так, щодо імпорту. Ще раз, торговельна політика є тільки прерогативою Європейської комісії. Не можуть країни на національному рівні ось приймати подібні рішення. І тому те, що стосується зустрічі наступними днями президентів в Нью-Йорку, тут я теж не очікую якогось прориву, на жаль. Можливо, буде пом'якшення риторики, можливо, буде якась, знову ж таки, спроба дати доручення урядам розібратись, дати доручення урядам, скажімо так, да, там провести якісь консультації додаткові, ще щось подібне зробити. Але тут теж швидкого рішення, ну, не варто очікувати. Щодо арбітражу, так, ми сьогодні вже чули, наше Міністерство економіки, наш торговий представник пан Качка вже сказав чітко, що ми будемо ініціювати цю процедуру в рамках Світової організації торгівлі. Але теж я б хотіла наголосити, що арбітраж в рамках Світової організації торгівлі триває не один день і не два дні. Це досить тривала процедура, яка може зайняти час до року, а то іноді і більше. І зараз, прямо зараз, знову ж таки, надходять новини про те, що, наприклад, та ж Польща і Угорщина, ви знаєте, вони, так мені здається, трошки зараз діють виключно на ескалацію ситуації, щоб подивитися, що ж буде відбуватись далі з боку України, з боку Європейського Союзу. Тому що Угорщина розширила список продукції, яку вона заборонила для імпорту на свою територію з України, там на понад 20 позицій, які, окей, для України не є такими критичними, тому що Угорщина для нас не є пріоритетним ринком, так, по цих позиціях. Польща ж додала зараз також до зернових і олійних, які були спочатку там 4 групи продукції, да, додала зараз ще певні види продукції переробки, да, зернових. І це вже для України є принципово, тому що деякі з цих продуктів дійсно активно експортуються на ринок Польщі. Тому ситуація дуже-дуже швидко розвивається, і цей тиждень буде таким, ну, гарячим з цієї точки зору. Дякуємо. Пане Денисе, хотілося б більше про збитки України, які ми будемо отримувати через цю блокаду експорту. Так, ми розуміємо, що все ж таки зернові коридори і вивіз українського збіжжя, він поки йде там суходолими, це вже певні збитки, адже закриті морські коридори. А якщо, от, наприклад, ще й ці країни будуть, скажімо так, встромляти нам палки в колеса, то наскільки це може відбитися просто на фінансовому стані, на самопочутті, скажімо так, українських фермерів? Ну, давайте так говорити, за даними Національного банку України, тобто до кінця цього 23-го року, якщо не запрацює повноцінно ринок з імпортом української продукції до цих країн, то ми фактично втратимо порядка 600 мільйонів євро. Тобто це безпосередні втрати, які ми несемо безпосередньо в торгівельних відносинах з цими країнами. А від загальної суми це яка частина? Давайте я продовжу. Але так, як зазначила пані Ольга, тобто ми для себе ж розуміємо, що контекст торгових відносин з цими країнами, він не є надто великим. А більшою мірою ми задіємо ці країни для використання їхньої інфраструктури логістичної, в тому числі і морських портів. Тому ключовим в перемовинах все ж таки і на рівні президентів України це все ж таки буде можливість зберегти транзиту
при своєму бажанні замістити лише виключно експорт коридорами там річкових портів через Дунай, на жаль, цього буде дуже важко досягнути. Тому для нас стратегічно важливо, щоб все ж таки автомобілі і залізниця вони рухалися хоча б як транзит через Польщу, Угорщину, Словаччину, Румунію, Болгарію. І це дасть можливість все ж таки не втрачати той потенціал фінансових коштів, які ми могли отримати. Якщо брати нормальний місяць роботи, то від зернового коридору і від можливості здійснювати експорт коридорами солідарності Україна отримувала щомісяця в межах 1 мільярда 200 мільйонів євро. Тобто це ті кошти, на які ми повинні були б щомісяця розраховувати при нормальних обставинах функціонування всіх експортних шляхів. От бачите, зараз трошки в нас припиниться можливість здійснювати, ну як не зараз, вже припинився фактично з квітня місяця, от уже воно несло за собою додаткові втрати в мінус там 170 порядка мільйонів євро. От такі, здавалося б, незначні речі, але дуже негативні речі по відношенню до нашої економіки, тому що на вагу підтримка Збройних сил України – це ті кошти, які ми інвестуємо в нашу оборону, ці кошти, які ми можемо закуповувати наше озброєння для того, щоб відбивати ворога. І чим далі буде загострювати ситуація, тим важче буде ставати Україні, тому що хотілося, звичайно, бачити більше озброєння, але бачите, як повільно все ж таки віддаються поставки цієї зброї, і велику частку потрібно робити на власні зусилля. І от аграрний сектор, в тому числі, працює не лише на забезпечення продовольчої безпеки, а можливості експорту коштів, які направляються на оборону держави. Пані Олю, якщо вже заговорили про збитки, то давайте про збитки в довшій перспективі. От якщо конкретно брати позов до Світової організації торгівлі, то ви кажете, що насправді арбітраж може тривати аж до року. Якщо справді блокада затягнеться в часі і настільки довго будуть розбірки, то що ми втратимо в результаті? Це, мабуть, якісь шалені суми? Ну, так, чи я, думаю, чи я дуже демонізую наших партнерів і дуже, напевно, ні, я дійсно, насправді, я залишаюсь тут оптимістом, і я сподіваюся, що буде знайдено все-таки дипломатичне рішення, буде знайдено рішення, яке влаштує, скажімо так, всі сторони, ось які опинились в цій ситуації. Мені здається, просто потрібно буде наступним часом, щоб ось не затягувати саме цю ситуацію, да, щоб не затягувати цю таку, ну це не криза, але дійсно неприємна, скажімо, прямо ситуація для всіх сторін, а тим більше, що у нас розпочнеться ще тільки ось, да, збір тієї ж кукурудзи до кінця року, а відповідно потрібно прикладати зараз якомога більше зусиль, інтенсифікувати діалог з тією ж Європейською комісією, з Брюсселем, для того, щоб знайти все-таки порозуміння з нашими країнами-сусідами. Але паралельно я б хотіла все-таки нагадати про те, що так, збитки будуть, звичайно, шалені. Я тут підтримую пана Дениса, знову ж таки, в тому, що це впливає на всю економіку нашої країни, тому що АПК зараз, ну, фактично тягне, да, в цьому сенсі в багато чого, і валюта, яка надходить, тримає не лише гривню, але й тримає дійсно там видатки на основні наші галузі, включаючи ВПК. Якщо говорити, давайте не забувати все-таки про те, що поступово все-таки з'являється все більше оптимізму щодо так званого тимчасового Чорноморського, так, коридору, тому що ми бачили, що останніми днями ось два сухогрузи зайшли і вийшли з портів Великої Одеси, тому все ж таки ось цей елемент, скажімо так, сміливих дій України, так, він теж тут відіграє свою роль, і я дуже сподіваюся, що ось на цих всіх напрямках Чорне море, Дунай, сухопутні шляхи з Європейським Союзом, до кінця року буде пророблена та робота, яка дозволить все-таки, ну, скажімо, хоча б стабілізувати, да, ситуацію з нашим агроекспортом, для того, щоб дійсно наші фермери могли, по-перше, мати якийсь горизонт планування, а по-друге, не переживати взагалі за своє, скажімо так, виживання елементарне. Пане Денисе, а що буде із тим збіжжям, яке, наприклад, Україні не вдасться вивезти? От ми говоримо про те, що розраховуємо на певні логістичні шляхи, коридори, але якщо все ж не вдасться, що з цим зерном?
Ми розраховуємо, тому що все ж таки об'єми не надто великі. Тобто щомісяця при умовах, так як сказала пані Ольга, якщо запрацює ще й цей гуманітарний коридор з Чорного моря, він міг би в місяць дати можливість вивозити хоча б 1 мільйон тонн. І разом з річковими портами і сухопутним маршрутом нам вдалося б зробити в межах 4,5–5 мільйонів щомісяця. А цього було б достатньо для забезпечення експортного потенціалу на зовнішні ринки і звільнення, скажімо так, складів із перехідних залишків, які б могли сформуватися в цьому сезоні. Якщо ж цього не буде зроблено, то звичайно, що воно буде перебувати на складах, воно буде перебувати на елеваторах товаровиробників. Товаровиробники будуть нести додаткові втрати, тому що, здаючи своє зерно, вони платять за нього, яке перебуває безпосередньо в сховищах, і може повторитися, хоча, звичайно, вже цього, напевно, не хотілося б і не хочеться, а коли в 22-му році дійсно немає ще можливості півроку повноцінно експортувати, Україна вийшла вже в новий сезон із перехідними залишками, які сягали більше 22 мільйонів тонн. А зараз така ситуація нам не загрожує. Більше того, ми мали підтримку з боку наших партнерів міжнародних, які давали можливість Україні на безкоштовній основі, зокрема українським товаровиробникам, брати, використовувати такі мішки, полімерні рукави для зберігання. Якщо буде так критично, я думаю, що уряд України повернеться до цієї практики. А знову ж таки, якщо подивитися на об'єми, їх цілком реально створити в сьогоднішніх умовах для того, щоб експортувати, не зупинятись. Єдиний мінус в цьому всьому, що, незважаючи на те, що експортні коридори працюють, цінова позиція для внутрішніх товаровиробників є нижче ринкової, порядка на 40%. І хоч ми експортуємо, але втрати несемо дуже великі. По зерновій групі ми вже попадаємо в мінус, тобто ми вже не заробляємо, йдемо в мінус. Угу. Є надія, що частково буде зростати хоча б олійні культури, соя, соняшний кріпак, але як буде складатися обставини, будемо рахувати далі. Ну, от я перепрошую, можливо, таке питання не зовсім коректне, утім, просто от уявляю, в нас є надлишок зерна, яке ми не можемо, наприклад, експортувати. Ми можемо виробити з нього продукцію якусь і цю продукцію вже, наприклад, відправити і продати? Звичайно, можемо. Єдине питання, куди ми її будемо відправляти. Я думаю, пані Оля більш детально розкаже. Це ж ринки, це ж також боротьба за зовнішні ринки, на які потрібно бути присутнім, на які потрібно провести певну промоційну кампанію для того, щоб туди зайти. Це не так легко робиться. Я вам скажу такий приклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми не мали можливості експортувати. Багато хто з наших товаровиробників почав переробляти пшеницю на борошно, з борошна почав робити крупи. І що? І він сидів на тих крупах так само, тому що ринків збуту в нього не було. Для цього потрібно провести і проробити дуже велику кількість роботи. Пані Олю, можете такі приклади теж розповісти про них? Тобто не вихід, так, для нас просто спробувати переробити це у продукцію, наприклад, це збіжжя, і спробувати продати його за кордон? Скажімо так, не завжди вихід, тому що дійсно, по-перше, у нас взагалі, до речі, зараз складається така ситуація з тією ж продовольчою, саме пшеницею, так, яка йде на випікання хлібу, яка йде на ті ж на виробництво якихось макаронних виробів. У нас може бути невеличкий, але дефіцит її на ринку, да, власного виробництва. А от що стосується якраз зернових, які використовуються для тваринництва, так, у нас їх забагато, тієї ж кормової кукурудзи. Але з кормової кукурудзи ми навряд чи щось там виробимо, скажімо, да, те, що потрібно для нашого з вами харчування. Тим не менш, є інші види переробки, є і корми для тварин, є і ті ж висівки, які роблять, і ще там купа різних видів таких продукцій, скажімо так, напівфабрикатів, да, якихось, які використовуються в тому числі дуже активно в тваринництві в першу чергу, або ж в переробній галузі. І відповідно до цього, так, якусь частину цієї продукції можна переробляти, і ми бачимо приклади, причому не тільки, до речі, на експорт, ми бачимо приклади фермерів невеличких, в тому числі, які об'єднуються в кооперативи, які роблять якусь хоча б невеличку переробну таку, скажімо, програму для себе, да, для регіону, і починають продавати своє там чи борошно, чи ту ж олію, да, десь в якісь з областей. Такі приклади є і в Київській області, такі приклади є і в Вінницькій області, і в інших областях. А тому це так, це теж змушує фермерів бути, ну, я б сказала так, більш креативними, да, ось як би це не звучало зараз прикро на тлі війни, звичайно, так, але тим не менше вони дійсно шукають зараз різні можливості для того, щоб відійти від цієї такої,
ну, залежності, надвеликої залежності від тих основних видів зернових, які давали ось цю масу якраз експортної виручки. Тому поступово, я думаю, цей процес буде розвиватись. Плюс нішеві культури, плюс хтось буде вирощувати овочі, як вже показав цей сезон. Да? Тобто така собі примусова диверсифікація аграрного виробництва також відбувається на тлі ось всіх цих негативних подій. Дякуємо, пані Ольго, що допомагала розбиратися. Ольга Трофімцева, колишня виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо, пані Ольго. Дякуємо, надзвичайно. Пане Денисе, давайте поговоримо знову про заяву заступника міністра, торгового представника України Тараса Качки, власне, про цей судовий позов, що Україна буде позиватися до Світової організації торгівлі щодо дій Польщі, Угорщини, Словаччини. І конкретно по Польщі. Що каже пан Тарас і ваш ТСК, я його зацитую. Важливо донести, що ці дії є юридично неправильними, тому завтра ми почнемо судові процеси. Київ може також ввести взаємні заходи щодо експорту польських овочів і фруктів. Пане Денисе, от власне, що це може бути за такі контрдії, наскільки справді ринок овочів і фруктів польських в Україні, він широкий, наскільки він великий і потужний, чи справді це боляче може вдарити по них, і таким чином ми, можливо, десь зійдемося і здомовимося? Дивіться, тут питання заключається в тому, куди ми готові йти і на що ми готові погоджуватися. Тому що, я думаю, напередодні зустрічі двох президентів питання вже чіткої подачі в арбітраж ще буде вирішувати. Скоріше за все, ми дочекаємося розмови Зеленського з Дудою, а потім вже будемо більш приймати конкретніші дії. Але що стосовно арбітражу, то з точки захисту національного виробника це дуже правильний і гідний крок в тому контексті, що це буде сигнал показати всьому світу, що, подивіться, це не йде, скажімо так, взаємоз'ясування стосунків. Це фактичні торгівельні відносини, які порушуються. І якщо сьогодні Європейська комісія не здатна привести до єдиного торгівельного там режиму роботи всі країни-члени Європейського Союзу, то вони не можуть гарантувати такої ж плідної співпраці з іншими там континентами чи іншими країнами, які не є членами Європейського Союзу. І, власне, надати цьому питанню більше резонансу, такі дії з точки зору практичності, прагматичності є досить правильно. Щодо дзеркальних дій, дій. Коли поляки кажуть, що там, де стоїть питання захисту національного виробника, ми будемо йти до останнього і будемо захищати. Коли українці роблять те саме, то українці стають націоналістами, вибачте, да, які фактично перешкоджають будь-яким відносинам. Тому я вважаю, що в цих умовах, коли особливо в війні, коли Україна, як ми з вами зазначали, всі кошти, де є можливість, збирають, витрачає на свою оборону, в тому числі, наголошую, боронячи і схід Європи, не даючи можливість росіянам далі продовжувати свій рух. Таким чином, це буде, можливо, правильним рішенням для того, щоб далі сформувати певний плацдарм для перемовин. Що стосується присутності польських продуктів, ну, наприклад, якщо беремо овочеву групу, то це переважна більшість починається в такий осінньо-зимовий період часу, коли ми вже не маємо достатньої кількості пропозицій власної овочів, які там перебувають на зберігальних системах, але попит населення є, і ми в цей час дуже бачимо багато імпортерів з Туреччини, Польщі, в тому числі так, по тому ж самому борщовому наборі. Яка його частка на ринку в Україні, чесно, я не знаю. Тобто, наскільки це в еквіваленті мільйонів доларів. Масштабно, я так розумію, все одно об'єм збільшився, так чи інакше. Момент так, особливо в 22-му році, на початку 23-го року, коли ми втратили тимчасово окуповані території Херсонщини, Запорізької області, які нам заміщали ці речі, звичайно, що імпортери були присутні. Але в цьому сезоні, слава Богу, склалось так обставини, що багато хто і виробників, і домашніх господарств почали виробляти овочі, і зараз ви не побачите з цим проблем. Єдина проблема буде виникати, коли ми будемо переходити на зберігання. В Україні, на жаль, не так важливо, скільки ти виробиш, а скільки ти його збережеш на весь рік. І от з цим у нас є труднощі, тому що в тому числі зберігальні системи, вони залишилися на тимчасово окупованих територіях, або були на вже доокупованих територіях, або знищені. Тому, звичайно, в цих аспектах частка присутності імпорту буде
важлива. Чи можемо з кимось іншим замінити? Я думаю, можемо. Я ще нагадаю одну важливу ситуацію, яка відбулася на початку червня цього року, коли польські товаровиробники на своїх кордонах вийшли з забороною не лише імпорту, а й забороною транзиту української продукції. Через два дні українські аграрії вийшли з такою ж самою ініціативою на кордоні з Україною. І буквально, коли вони побачили велику чергу корки, які утворилися з автомобілями польської продукції, які рухались до України, вони припинили свої акції протесту. Тобто вони почали розуміти, які несуть втрати для своєї економіки. Зеркальна історія працює. Так, тому вони мають сьогодні відчути, що Україна ж це робить не за того, що нам немає чим зайнятися. Першою основою причини є Росія, повномасштабне вторгнення і неможливість повноцінно використовувати Чорне море як основний логістичний маршрут української продукції. Павло Мартушев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, долучається до нашого ефіру. Пане Павло, вітаємо. Да, доброго дня. Давайте трошки відволічаємося від зерна, поговоримо загалом на тему аграрну, про те, які зміни побачимо, зокрема, на прилавках побачать українці із приходом осені. Так, вже бачимо дешевше городина певна, і хотілося б почути, наскільки це планомірно, які зміни у цінах в аграрному секторі побачимо найближчим часом. Які тенденції? Дійсно, є сезонне просідання по овочам. В нас непогані погодні умови цього року, але далося в знаки і от те, що з Каховською ГЕС відбулося, це зниження пропозиції по певним овочам, це в першу чергу томати. Але з іншого боку, варто очікувати, що все ж таки ціни не опустяться дуже низько, тому що в нас певна частина овочів імпортується, тому так, сезонне просідання є, але говорити про прям зниження цін кардинальне на горизонті декількох місяців не приходиться. По іншим, насправді, там по м'ясо-молочній продукції я не дивився, а з зерном все зрозуміло. В нас такий досить великий врожай, оцінюється 80 мільйонів тонн зернових та олійних, плюс проблеми з логістикою, і ми отримаємо там зниження цін на зерно. Пане Павле, якщо говорити про імпорт, раз ви вже його згадали, то ми перед цим розбиралися з паном Денисом. Скільки, наприклад, займає на ринку українському серед овочів і фруктів польська городина і польська садовина? Чи володієте ви цією інформацією? Ми розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення об'єктивно кількість імпортної продукції зросла на українських прилавках. Але чи знаєте ви, який це відсоток наразі? Зокрема, по-польському. Ні, мабуть, не скажу відсоток. Я більше спеціалізуюся по зерну, тому саме щодо Польщі, мабуть, не підкажу цей відсоток. Але мені здається, це не більше там 30%. Чому, власне, про це говоримо? Через те, що у зв'язку з блокадою, яку організувало кілька країн для українського збіжжя, Міністерство економіки стверджує, що буде позиватись до Світової організації торгівлі. І, власне, одним з методів можуть бути, наприклад, якісь дзеркальні, ну, не санкції, а дії. І, можливо, якраз заборонити ввезення імпорту, зокрема, городини і садовини із цих країн, зокрема, і Польщі, то це було би ефективно. Якщо говорити про зеркальні якісь методи впливу, що ми можемо як держава застосовувати для того, аби продемонструвати нашим партнерам, що Україна потребує їхньої підтримки, і підтримки не лише на фронті, але й підтримки в галузі експорту і в продовольчій галузі? Ну, якщо ми говоримо, як це технічно можна реалізувати, це зокрема, зазвичай це робиться в останні роки через нетарифні бар'єри. Тобто знаходяться якісь причини, чому продукція не може потрапити на внутрішній ринок. Ну, це ми бачили, скажімо, з курятиною ще до повномасштабного вторгнення на ринку ЄС. Тобто знаходили теж певні показники, за яким курятина не могла потрапляти на європейський ринок. Зараз є сенс дійсно говорити як з польським урядом, так і на рівні Європейського Союзу. Інша справа в тому, що дійсно в Польщі електоральний цикл, і там зважають на інтереси фермерів,
Причому Польща, вона досить такий суттєвий бенефіціар від там європейського бюджету, тобто в рамках спільної аграрної політики ЄС Польща отримує значні дотації. І чомусь в такому випадку, коли Польща говорить про заборону імпорту нашої продукції, вони не хочуть відмовлятися від субсидій, які отримують зі спільного бюджету. Тому цей діалог треба розвивати. Мені здається, що буде якийсь компроміс, просто він буде, можливо, не найближчим часом. Пане Денисе, знову хочу повернутися до теми цін. Ми наскільки взагалі будь-які проблеми із нашим експортом збіжжя впливають на ціну хліба в Україні? Розуміємо, що там ціна зерна – це, певно, лише одна з складових, які формують цю ціну. Утім, чи побачимо ми якісь зміни, чи є для цього якісь причини? Ну, ціни вже змінюються. Фактично це розпочалося ще з червня місяця. Фактично кожного місяця до сьогоднішнього дня ціни на хліб в середньому в Україні зростали 0,6-0,8%. І тенденції на осінь говорять, що щомісяця цей відсоток може збільшитись там в межах 1-1,5. Чому? Тому що зернова група не так відіграє велике значення формування ціни на хліб, тому що є інші фактори, зокрема, це ціни на енергоносії, це заробітні плати, це співвідношення гривні до долара. І, власне, в умовах, коли у нас сьогодні здорожчалася енергосистема, а якщо подивитися на хлібобуличні комбінати, вони працюють на електропечах. І, відповідно, ця вся затратна частина буде сягати додаткових витрат, які будуть перекладатися на українських громадян. І, відповідно, ми будемо бачити тенденцію зростання, на жаль, на хліб в ці місяці. Можна сказати, наприклад, ну там на гривню, на 2 гривні може. В середньому це 50-60 копійок щомісяця буде відбуватися дорожчання. До якого піку? Ніхто не знає, да? Зрозуміло. Пане Павле, якщо говорити конкретно про власне блокаду, про зернову блокаду українського збіжжя від кількох країн, одразу європейських, і про спроби зараз України, ну якщо не домовитися, то справді там позиватися до Світової організації торгівлі, вирішувати, можливо, на зустрічах із глав держав, що найближчими днями відбудеться в Нью-Йорку. Попри це, які ще механізми ми можемо застосувати для того, аби розв'язати цю ситуацію? Бо ми розуміємо, що насправді, ну, об'єктивно страждають не лише українські фермери. По-хорошому, це все одно відобразиться так чи інакше на їхніх колегах і в Європі теж. Ну, тут є певна конкуренція між нами та європейськими фермерами. Мені здається, що тут, знову ж таки, треба розвивати діалог. Треба дивитися в напрям, ну, щодо збільшення експортного потенціалу, це Румунія в основному, тому що румунська логістика, вона все ще слаба, ще там досить повільний оборот вагонів, і насправді залізничні переходи між нами та Румунією, вони не використовуються на повну силу. Треба говорити не лише, коли ми говоримо про Румунію, не лише про порт Константа, але і про румунські територіальні води. Тобто, щоб розвантажувати Константу, ну, треба також пропрацьовувати альтернативні морські шляхи. Це дозволить там знизити вартість логістики на 15, 20, можливо, навіть 30 доларів з тонни, і це вже виводить фермерів в плюс по зерновим культурам. От, тому тут, знову ж таки, варто говорити про, ну, сприяння експорту, і в нас ще не повністю, якби, використаний румунський напрямок. Також цікавими є порти прибалтійських країн, які здатні перевантажувати там до 10 мільйонів тонн зерна в рік, як вони вказують на це. І це зерно йде транзитом через Польщу. От. І ще чого не вистачає, це субсидування для наших фермерів від європейців щодо покриття хоча б частини логістичних витрат. Це було б досить логічним, враховуючи те, що деякі з європейських країн ускладнюють нашу зернову логістику. Ви погоджуєтесь, пан Денисе? Це основні тези
Ну, однозначно, що одне ключове момент, який би міг би сприяти додатковому вивезенню, це часткова компенсація з Єврокомісії коштів для перевізників, тому що дійсно можна було б розширювати логістику перевезень і Балтика, і Адріатика, але до Польщі доїхати не дешево, а до Хорватії ще дорожче, в середньому це більше 100 доларів на тоні. Якби, власне, знайшлось таке фінансування, це вразно розширило можливості українського експорту, не зупиняло повноцінний експорт з території України. Ті Європи, які очікують, ті країни, які очікують українське збіжжя, його б могли отримувати вчасно. І таким чином ми б уникали нарощення процесу з продовольчою інфляцією у світі. Тому що, власне, через зернову ініціативу і припинення вже ціни піднялися такі на продукти. Такі консультації йдуть вже? Тобто ми, Україна працює над тим, так, щоб... Так, і були певні вже перемовини щодо того, що Європейська комісія ці кошти виділила, а зараз в умовах, як вони скасували заборону на імпорт, як будуть розвиватися події, будемо дивитися далі. Панове, давайте обговоримо насправді, що вперше від початку повномасштабного вторгнення нарешті два судна увійшли в порти Великої Одеси і завантажуються зерном, і це поза рамками так званого зернового коридору. Суховантажі доставлять майже 20 тисяч тонн пшениці у різні країни. І тут ми повинні, напевно, подякувати і нашим партнерам, водночас Збройним силам України, що вони забезпечують безпеку цих суден в проходженні їх Чорним морем. І, власне, яким сигналом це може стати для всього цивілізованого світу і водночас для нецивілізованої частини в особі Російської Федерації Путіна? Пане Павле, як ви вважаєте? Ну, це є сигналом те, що, по суті, світ не зважає на Росію, як, ну, яка продовжує свій продовольчий шантаж. От, ми бачимо, на жаль, негативні тенденції з боку там міжнародних організацій і страховиків. Як ми знаємо, що лондонські страховики Lloyd, вони відмовились страхувати кораблі, які виходять з портів Одеси. Але в той же час от Гутеріш, він там в своєму листі Лаврову, він вказав про те, що ці страховики готові в разі чого страхувати російські кораблі. І це насправді ну не дуже позитивно для нас, тому що якби це подвійні стандарти. Але мені здається, що є приватні компанії, є трейдери, які готові ризикнути і відвантажувати українське зерно, яке досить дешеве в портах, і, грубо кажучи, заробляти на ці премії на ризик, так звані. Тобто експорт буде, мені здається, відновлюватися, але не такими значними темпами, як цього хотілося б. А перспективи відновлення зернової угоди, те, що я дивився саме от з точки зору геополітики, цей контекст, що це відновлення малоймовірне, тому що воно невигідно в цілому сторонам цієї угоди. Словом, залишається спостерігати за цією ситуацією. Дякуємо вам, пане Павле. Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. В умовах війни завжди цікаво знати, яка ситуація у ворога, у противника, у Російської Федерації. Розуміємо, що певну частину збіжжя вона просто поцупила і навіть показувала якісь ящики з українським зерном на, як вони називаються, економічному форумі в Петербурзі. Насправді, от ця певна кількість, яку вони вивозять з окупованих територій, куди вона відправляється, чи є країни, які це купують прям напряму, тобто, скажімо так, без якихось схем сірих, і як можна цьому завадити? Ну, звичайно, купують. Втрати вже для української сторони більше 2 мільярдів доларів. Ну, купують напряму чи в обхід якось? Та ні, напряму. Це ж їхні політичні союзники, такі як Іран, такі як Сирія, такі як деякі країни Африки, які потребують цього. Більше того, давайте говорити відверто, є ситуації, які фактично зафіксували і на територію прибуття краденого українського зерна Туреччини. Про що правда, це порти, які належать безпосередньо росіянам, але факт залишається фактом, на території Туреччини було реалізовано крадене українське зерно. Тому, наскільки мені відомо, щодо певних сирійських компаній застосовуються санкції, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, щодо неможливості їхньої комерційної діяльності по світу. І, на жаль, єдине, що ми можемо як держава на сьогоднішній день робити, це разом з нашими партнерами фіксувати, формувати доказову базу і після перемоги України війни над Росією
фактично ставити це як репарації, форму виплати для компенсації безпосередньо товаровиробникам і українській державі. Власне, що тут робитиме Росія? Як вона далі буде чинити? Чи буде вона, не знаю, там якісь пробувати знайти партнерів на Близькому Сході, аби влаштувати, власне, свій аналог зерновому коридору? Як ви Росія, це бачите? Повірте, Росія себе в цьому плані, вони досить гарно почувають, незважаючи на те, чи є зернова ініціатива, чи немає. Навпаки, коли нема зернової ініціативи, для них ще краще. Тому що навіть в умовах повноцінної війни і санкцій, які застосовуються до цієї країни, минулого маркетингового року вони реалізували на зовнішні ринки порядка 45 мільйонів тонн зернових. Вони одні із топ світі імпортерів зерна. І, власне, вони... якщо порівнювати з попередніми роками? Ну, там були, це все залежить від врожайності. Тобто, якщо хороший рік врожайності, вона зростає. Якщо менше, то вона падає. В той рік в них був хороший врожайності. Показники на цей сезон, вони теж будуть не меншими за рахунок, так як ми сказали, і вкрадено українського зерна. І, власне, це не заважає їм сьогодні заходити на ті ринки, де й працювала Україна. Тому що поки ми з вами намагаємося вирішити проблеми з нашими сусідами, поки ми формуємо логістику, Росія вже присутня на цих ринках, вона вже робить пропозиції. І, власне, робить свої пропозиції в умовах тої кризи, яку самі ж створили. І показуючи, що, мов, дивіться, сьогодні ви втратили партнера в вигляді України, тому що вона не може рухатись повноцінно швидко Чорним морем, але ми вам пропонуємо своє збіжжя, причому ставка цього збіжжя, вона зростає. Тобто, чим більше проблема в світі з продуктами харчування, тим більше рост, тим більше Росія буде на цьому заробляти. І в цих умовах нам неможливо говорити і не можна говорити, зокрема на асамблеї ООН, про те, щоб якісь знімати санкції з цієї країни. Навпаки, ці санкції потрібно посилювати і посилювати можливість надання озброєння Україні для того, щоб сформувати краще той гуманітарний логістичний маршрут Чорним морем. Адже завдяки Збройним силам України не лише в контексті прикладання цього маршруту, а й фактичності формування паритету в Чорному морі, аби Росія себе не відчувала там господарем. Згадаємо нещодавні дії з боку збройних сил України щодо Чорноморського флоту. Це якби показник того, що єдиним гарантом безпеки в Чорному морі, незважаючи, що до Чорного моря мають вихід і кілька країн-членів НАТО, залишається лише Україна. Тому, власне, якщо Україну ще підсилять озброєнням, то не потрібно нам буде говорити про зернову угоду. Ми зможемо повноцінно налагодити експорт і імпорт Чорним морем для торгівлі і України, і всім зацікавленим сторонам. І забезпечити власну безпеку. Будемо на це сподіватися. Дякуємо, пане Денисе, що вкотре долучаєтеся до нас, намагаєтеся роз'яснювати нашим глядачам таку складну тему. Дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру. Ми рухаємося далі, поговоримо про іншого нашого сусіда, який став посібником, насправді, країни-терористки, про Білорусь далі говоримо, а точніше про білоруського диктатора Лукашенка. Європейський парламент визнав Білорусь співучасницею воєнних злочинів Росії в Україні. Євродепутати ухвалили відповідну резолюцію. У документі наголошується, режим Лукашенка має понести відповідальність за руйнування та втрати, завдані Україні. А спеціальний міжнародний трибунал щодо злочину агресії має отримати юрисдикцію на розслідування не лише стосовно Путіна та російського керівництва, а й очільників Білорусі. Країни ЄС закликали знайти шляхи для вилучення фінансових активів режиму Лукашенка, щоб спрямувати їх на відбудову України. Крім того, депутати Європарламенту закликали застосувати проти Білорусі дзеркальні санкції. Насправді, багато ще новин останнім часом приходить з Білорусі. Наприклад, Білорусь, а точніше режим Лукашенка, заборонив видавати нові закордонні паспорти в амбасадах поза межами Білорусі. А це означає, що білоруси, які тікали від режиму Лукашенка, опозиційні громадяни можуть опинитися під жахливою загрозою, адже їм необхідно буде повернутися всередину країни для того, щоб поновити документи, де на них може чекати, зокрема, і не лише штраф, скажімо так, адміністративна відповідальність за ті чи інші дії, а й справжні застінки білоруських буцигарень. Зокрема, про це теж поговоримо з Максимусом Мілтою, асоційованим аналітиком Центру східноєвропейських досліджень. Господин Мілта, здравствуйте, радий вас видіти. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Витаем. Спасибо, что присоединились. Господин Милта, давайте вот тогда с этой темы сразу и начнем. Все-таки какую опасность представляет вероятность вот отказа в возобновлении документов, в продлении документов, в том числе заграничных паспортов, за территорией Беларуси для тех, кто бежал от режима Лукашенко?
Это форма мести, которой Александр Лукашенко пытается компенсировать такое время, прошедшее с августа 2020 года. И, наверное, единственное, что в этой новости, в этом событии может удивлять, это то, почему Лукашенко заняло целых 3 года воплотить в жизнь такое ограничение, поскольку уже к концу 2020 года, к началу 2021 года было понятно, что не только с точки зрения такого всего публичного дискурса режима Лукашенко, но и той политики, которая направлена в первую очередь на подавление самых даже таких, кажется, малых форм сопротивления или вопрошания легитимности Лукашенко, была проведена очень четкая линия между теми, кто высказывает безоговорочную лояльность режиму, и тогда всеми остальными. Поэтому такая форма мести, она, кажется, что очень естественным образом вписывается в все те действия, которые режим Лукашенко осуществлял до сих пор, в том числе так называемые суды, которые заочно очень часто происходят по отношению к тем, кто, будучи в условиях изгнания, пытается сопротивляться режиму Лукашенко, в том числе и по отношению к тем пыткам, которым подвергаются политические заключенные и так далее. Это лишь форма мести, которой Лукашенко направляет такую вот свою энергию всем тем, кто осмелился высказаться против него или совершить хоть какое-то действие против его власти в Беларуси. В целом, господин Мелота, отток людей из Беларуси прекратился или же продолжается? Насколько, скажем так, набирает скорость репрессивная машина или сейчас, скажем так, колеса затормозили? Я думаю, что если мы посмотрим на основные направления миграции беларусов, то, конечно, несколько стран и несколько локаций не очень сильно выделяются на этом фоне. В первую очередь я говорю о Литве и о Польше. Скажем, Вильнюс, в котором я сейчас нахожусь, за последние 2 года действительно даже в таком, наверное, повседневной жизни заметно изменился. И это изменение связано не только с десятками тысяч украинцев, которые вынуждены были в результате российской войны в Украине найти убежище, в том числе и в Литве, в Вильнюсе, но и касательно многих тысяч белорусов, которые в том числе нашли убежище в Вильнюсе и в Литве в целом. Есть разные попытки оценить размеры белорусской вот такой вот новой диаспоры, которая сформировалась после 2020 года. Принято считать по статистическим данным, что, по крайней мере, в Литве эта цифра достигает около 60 тысяч человек, что, наверное, в условиях 10-миллионной Беларуси это не такая большая цифра, но в условиях 3-миллионной Литвы это довольно существенная цифра, понимая, что в большинстве своем белорусы сконцентрированы в Вильнюсе, городе, в котором живет порядка 650 тысяч человек. И, естественно, для многих белорусов, которые имели как раз опыт такого политического какого-то участия в протестах 2020 года, введенное ограничение на выдачу паспорта в консульских представительствах в Беларуси, конечно же, это, несомненно, несет очевидное такое усложнение в жизни, поскольку эти люди не могут вернуться в Беларусь, они моментально будут арестованы и окажутся в тюрьмах. Но, с другой стороны, как бы в Литве, как и в других странах, в том числе в Польше, есть механизм, очень понятная административная процедура, каким образом путевые документы могут быть выданы этим людям. Поэтому кажется, что основными фазами миграции белорусов были все-таки 2021 год и 2022 год. Не похоже, что в 2023 году масштабы миграции белорусов, они сопоставимы. И в первую очередь потому, что большое количество профессионалов, которые также были релоцированы из Беларуси, я веду речь в первую очередь о IT-компаниях, они перевезли собственных сотрудников в 2021-2022 году. Я говорю о таких крупнейших, наверное, белорусских IT-игроках, как будто EPAM, или Wargaming, или Flow, или разные другие игроки. И в этом смысле кажется, что сейчас количество белорусов, проживающих в Литве, и похоже, что в Польше, оно более-менее стабилизировалось. И, наверное, единственное такое исключение в этом плане – это те белорусы, которые работают в сфере логистики, в сфере грузовых перевозок.
поскольку они постоянно пересекают границу между Белоруссией и Литвой или Белоруссией и Польшей, то похоже, что для них, наверное, угроза в несколько меньшем масштабе представлена в связи с ограничениями по паспортам, нежели для многих остальных белорусов. Господин Милта, давайте поговорим о том, что Литва, Латвия, Эстония запретили въезд автомобилей на свою территорию с российскими номерами. И эстонский министр внутренних дел заявил, что автомобили с такими номерами, они будут конфискованы. Что мы будем наблюдать в ближайшее время? Как вы считаете, номера будут переклеивать, снимать, перепродавать? Что? Что будет? Или идти пешком? Я думаю, что речь не только о Литве, Латвии, Эстонии, но, наверное, в том числе о Польше и, похоже, что в Финляндии. Если мы посмотрим на те страны Европейского Союза, у которых есть наземная граница с Россией, то их чуть-чуть больше. Вот. Но сразу, конечно, стоит обозначить, что в случае Литвы есть определенные исключения, и это исключение связано с транзитом в Калининградскую область. И условия транзита в Калининградскую область являются объектом соглашения между Европейским Союзом и Российской Федерацией, а не между Литвой и Российской Федерацией, поскольку это было одно из условий вступления Литвы в Европейский Союз в 2004 году. Поэтому всякий раз, когда мы говорим о транзите каких-то грузов или автомобилей, то Калининградская область — это отдельный вопрос. И в этом смысле сразу вспоминается, наверное, эпизод лета 2022 года, когда, вы, наверное, помните, вопрос железнодорожного транзита в Калининградскую область, он также был остро поднят в конце июня 2022 года, но в конце концов это ничем не решилось. Поэтому я, если честно, сомневаюсь, что автомобили именно будут конфисковываться на границе в такой степени, как это было высказано министром внутренних дел Эстонии, но очевидно, что масштаб передвижение автомобилей с регистрацией в Российской Федерации в Европейский Союз, он снизится. И самый простой способ, конечно, избежания этих ограничений, это в том числе вопрос, попытка перерегистрации автомобиля. С другой стороны, нужно понимать, и что количество туристических виз, тех же самых шенгенских, которые выдаются гражданам России, оно существенно уменьшилось, и в том числе оно дополняется ограничениями, которые уже более полутора лет назад страны Балтии ввели по отношению к недопуску граждан России на основании туристических виз на территории стран Балтии. Поэтому это решение, оно дополняет те решения, которые уже были введены до этого. Вопрос лишь заключается в пропорциональности его применения. И здесь я буду очень сильно удивлен, если именно в таком масштабе это решение будет воплощаться в жизнь, потому что мы до сих пор на протяжении уже более чем полутора лет видим, что несмотря на беспрецедентный масштаб санкций, которые Европейский Союз ввел по отношению к России, вместе с тем все еще существует масса способов избежания санкций. Вы помните, наверное, что в декабре месяце Кыргызстан смог экспортировать в 10 тысяч раз больше древесины в страны Европейского Союза, нежели когда-либо прежде, и не потому, что в Кыргызстане внезапно выросло очень много деревьев, а потому что это была российская древесина и частично белорусская в том числе. Поэтому я боюсь, что попытки поиска каких-то транзитных номеров каких-то нейтральных или якобы нейтральных стран, возможно, это будет один из способов ввоза таких автомобилей. Но явно это оттолкнет некоторое количество граждан Российской Федерации от посещения Европейского Союза. И это полностью совпадает с теми ожиданиями, которые испытывают жители как стран Балтии, так и Польши, так и, похоже, что Финляндии по этому вопросу. Господин Милта, ну а в целом вот некоторые оппозиционные российские, оппозиционные к Путину российские политики в том числе высказывали мысль, что пересечение границы с Европейским Союзом со стороны России через границу на собственном автотранспорте, это, скажем так, такая возможность для людей, которые бегут от мобилизации, в том числе от уголовного преследования по антивоенным делам, каким-то по делам, связанных с дискредитацией вооруженных сил оккупантов. Значит, это чуть ли не один из таких весомых путей, по которым пересекали границу россияне, и теперь вот отказы во въезде автомобилям с российскими номерами. В целом, как вы к такому аргументу относитесь, и насколько действительно там здесь может быть оправданием то, что там ты, например, там бежишь от мобилизации, да, и из-за этого там эти страны должны каким-то образом смягчить вот это законодательство? Я
не удивлен тем, что в первую очередь команда Алексея Навального, фонд по борьбе с коррупцией, опубликовал такое публичное заявление. Да, они даже публично обратились в письменной форме, действительно, ФБК. Да, именно так. Но вместе с тем, я, если честно, не вижу причинно-следственной связи между ограничением ввоза автомобилей и желанием избежать службы, скажем, в вооруженных силах Российской Федерации или быть сопричастным к российской военной агрессии в Украине. Потому что мне не приходилось бежать из России от путинского режима, но я не уверен, что я бы это делал именно на автомобиле, если бы я это делал. Поскольку мне кажется, что если ты бежишь, то, скорее всего, ты пытаешься найти какие-то не самые очевидные маршруты, как ты бежишь. Ты бежишь через Армению, через Кыргызстан, через Казахстан, через еще что-то. И последний раз, когда я смотрел на карту, я не видел какой-то границы между, скажем, Казахстаном и Эстонией. Ну, вот поэтому, скорее всего, ты, если бежишь, то ты в какой-то момент неизбежно перемещаешься на самолете, например, или на каком-то ином транспорте, но не на автомобиле. И здесь я не удивлен тем, что команда Алексея Навального предприняла такой шаг, потому что мне кажется, что это стоит оценивать в первую очередь как попытка демонстрации лидерства среди иных оппозиционных путинскому режиму структур, которые действуют в условиях изгнания. И многие из них базируются в том числе в Литве, в других странах Европейского Союза. И в этом смысле мне кажется, что это скорее вопрос того, кто первым из российских оппозиционных Путину политиков высказал такое целенаправленное, какую-то попытку предпринять адвокатирование, что ли, в какой-то степени интересов граждан России в этом конкретном вопросе. Здесь, мне кажется, стоит оценивать этот шаг именно с такой точки зрения, а не с точки зрения взаимосвязи между бегством от путинского режима и возможностью въехать в Европейский Союз на своем автомобиле. Если ты хотел бежать из России на своем автомобиле, то нужно это было делать последние полтора года, мне так кажется. Или, может быть, даже до этого, может быть, после Болотной площади протестов. Здесь же я думаю, что это просто стоит оценивать в ином контексте. Господин Милта, еще такой вопрос. Лукашенко предложил сообразить на троих, буквально, Путину с КНДР не сообразить, но посотрудничать. Какие перспективы такого союза, вообще он возможен? В каком виде? Ну, я думаю, что ни в каком виде это невозможно. Угу. Одиозные заявления Александра Лукашенко о тех или иных каких-то новых геополитических виражах, они не являются чем-то новым. И, естественно, с точки зрения идеологии, вряд ли Александр Лукашенко внезапно стал сторонником Чучхе идеологии, поэтому увидел возможность большего какого-то более тесного взаимодействия с КНДР. Но в том же самом смысле это лишь такая риторика от неизбежности и попытка вернуть себя в информационное поле. Лукашенко отличается тем, что он в каждом каком-то международном событии, которое не имеет никакого отношения к его положению дел, он пытается найти способ быть сопричастным к этому. И это прослеживается очень часто в его поступках, и редко они как-то увенчиваются успехом, но вместе с тем это способ его легитимизации посредством присутствия в информационном поле. И в этом смысле, если мы посмотрим на, скажем, карту визитов международных и встреч с, скажем, руководителями де-факто разных других государств, то этот список, он действительно внушительный в случае Лукашенко. Совсем недавно, например, он встречался с лидером Экваториальной Гвинеи, который с точки зрения индекса демократии находится в очень похожих позициях, как и Беларусь. И в этом смысле иные какие-то попытки Лукашенко взаимодействия, например, с такими странами, как Венесуэла, последние десятилетия вряд ли мы слышали хоть какие-то отголоски, хотя если мы вспомним 15 лет назад, 20 лет назад, то кажется, что Александр Лукашенко и Уго Чавес были лучшими друзьями на планете. Аналогично взаимодействие Беларуси и Ирана долгое время, скажем, в Иране при руководстве Ахмадинеджада, то у Лукашенко тоже, кажется, были такие приятельские, по крайней мере, это демонстрирует белорусской пропагандой государственные такие отношения. Но в последнее время даже автомобили «Саман», которые прежде якобы собирались в Беларуси, но не очень больших масштабах, буквально несколько тысяч автомобилей в год, даже этого не происходит.
Вот, то есть КНДР в этом смысле вряд ли станет каким-то экономическим партнером существенным для Беларуси, будь то в сфере военно-промышленного комплекса, либо каких-то других вопросов. Но это способ того, как Лукашенко себя всякий раз пытается вернуть в информационное поле. Но в целом, господин Милтон, то, что Лукашенко отправился в Россию вот сразу после того, даже в тот момент, когда там еще находился Ким Чен Ын, это просто вот желание, да, действительно быть причастным к чему-то как бы вот большему, да, громкое медийное событие, и я как бы здесь рядом. Конечно, да, и это тот навык, который Лукашенко очень целенаправленно оттачивал последние 29 лет. И кажется, что у него неплохо получается. Даже мы с вами сейчас это обсуждаем. Да. И спасибо вам за то, что присоединялись к этому обсуждению. Максимус Милта, ассоциированный аналитик Центру Східноєвропейських досліджень, долучався до нашого ефіру. Господин Милта, благодарю вас. Ну, а останню годину із вами були Катерина Деркач, Олексій Гоман. І говорили, зокрема, про те, які процеси відбуваються на наших кордонах. І не лише є загроза в нас зазвичай зі Сходу, але і на півночі. Лукашенко все ще підіграє російському диктатору і навіть вв'язується в новий союз, який може сформуватися, до складу якого увійде Росія, КНДР, Китай, ймовірно, Іран. І ось це той самий новий полюс антизахідний, про який говорив, зокрема, держсекретар Блінкен, коли говорив про те, що новий світовий порядок вже настав. І після холодної війни те, що було, ті принципи основні, зокрема, про територіальну цілісність, про недоторканність кордонів, він вже не працює і зруйнував його саме Володимир Путін своєю війною проти України. І саме цю загрозу Блінкен назвав найголовною на сьогоднішній день, а в стратегічному масштабі вже головною загрозою Америка вважає саме Китай. Про це будемо говорити і далі. І далі, так. Дякуємо вам надзвичайно за те, що ви були з нами цю годину. Було з вами затишно. Сподіваємося, вам так само. Дякуємо вам за довіру і зустрічайте нас в наступних ефірах. Побачимось.